Нагодувати голодного щодня протягом 8 років громадська організація «Їжа життя» безкоштовно годує людей. Спільно із товариством «Червоний Хрест» вони роздають гарячі обіди. Причому кажуть, що робити це просто. Люди, які ходять сюди щодня, знають, що збоїв у доставці їжі до пункту Красногвардійського товариства «Червоного Хреста» не буває. Марія харчується тут вже 8 років. Дуже вкусно. І вдома такого не приготовиш, а я готую навіть не можу. Сереж, хто там остався? Та я все. Інна Віталіївна роздає обіди давно, знає всіх відвідувачів до єдиного. Жінка не приховує роздратування через зйомку. Каже, половина людей посоромилися підійти до столу. Тому що люди порозбігалися. Страна довела до нищети, а людям стидно, які відпрацювали. За станками піднімали все. А тепер інваліди нікому теж не треба. Їжа вегетаріанська. Для підтримки здоров'я саме та, що потрібна, вважають ініціатори благодійних обідів. Вони самі так харчуються. Впевнені, що не можна залишати людей голодними, якщо ти можеш допомогти. Дуже просто. Тобто Юра, я, Анатолій, ми всі так же працюємо. У кожного з нас робота. Ми лично самі підтримуємо цю програму, фінансуємо. Також наші друзі, наші знайомі, ті, хто з нами спілкуються, знають, тобто на личних відносинах, вони також підтримують нашу ініціативу. Тому жодних проблем із приготуванням та доставкою. Пунктів роздачі всього два у місті – у Красногвардійському та Кіровському районах. Та активісти мають надію, що хтось візьме приклад. Зізнаються, що самі колись не розуміли, навіщо це робити. Було складно зрозуміти, що щось робити для іншого людини просто так, нічого не чекаючи взамін, і це якесь дійство таке непонятне. Таке розуміння приходить до людей з якихось інших сфер. Дійсно, що можна отримати взамін від людини, яка тримається за ці обіди, як за останню ниточку? Хто не може прийти, отримати цей обід, у нас хлопці і дівчатки допомагаємо, як раніше піонери цим займалися. Зараз ми цим займаємося немножко, несемо обіди по адресам. Годувати голодних – справа шляхетна. Пригощати друзів – простий етикет. Але чомусь саме ця страва смакувала як справжня їжа життя. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.